свою рвить, а значить завтра знов у нашій хаті полі триклять, і знов імперське коло лізе всі щит. Трися додому, люди прогнони, за нашим полем виповзають. Прийде час, кожен з нас стане перед Богом на страшнім суді. Хоч віків багато, та вірим свято, що заправить позад вікові лаві, тільки мене. Bonsoir et bienvenue à la fête de l'indépendance de l'Ukraine. Добрий вечір і ласкаво просимо на свято незалежності України. Est-ce qu'il y a quelqu'un dans la salle qui est de Lviv, s'il vous plaît? Чи є у цій залі хтось зі Львова? Виходьте до нас, будь ласка. Мікрофон. Bonjour, comment vous vous appelez? Доброго дня, як вас звуть? Доброго дня, мене звати Яна. Je m'appelle Yana. Et vous êtes en France depuis combien de temps, Yana? Скільки часу ви тут у Франції? Ми вже тут 3 місяці, приїхали сюди в кінці травня. Nous sommes là depuis 3 mois, on est arrivé en mois de février. Et vous avez fait quoi à Lviv avant de venir ici? Чим ви займалися у Львові перед тим, як приїхати сюди? У Львові я працювала фотографом і волонтером. J'étais photographe et j'étais volontaire au profit de l'armée. Yana, vous pouvez nous dire quelque chose sur Lviv? Яна, ви нам щось розкажете про Львів? Так, Львів – це дуже гарне, колоритне і гостинне містечко. Lviv est une ville très agréable, très accueillante et très belle. Львів – одне з перших міст, яке почало приймати внутрішніх біженців. Depuis le début de la guerre, Lviv a commencé à accueillir les réfugiés intérieurs de l'Ukraine. Частина людей, власне, у Львові шукала собі прихисток від війни. Une partie est restée à Lviv, les réfugiés, А частина через Львів їхала за кордон. une autre partie est simplement passée par Lviv pour aller à l'étranger. І ми дуже вдячні нашим українським львівським волонтерам і нашій Укрзалізниці, Nous sommes très reconnaissants aux volontaires, nous sommes très reconnaissants au chemin de fer de l'Ukraine. за те, що допомогла такій великій кількості людей виїхати за кордон. Parce qu'ils nous ont aidé tellement de réfugiés à quitter les lieux de l'évasion. А також ми дуже дякуємо Франції, зокрема Марселю, за прихисток, який вони надали такій великій кількості українців. Дякуємо вам. Et nous remercions énormément la France pour énorme aide qu'ils ont donnée aux réfugiés et à l'humanitaire. Est-ce que vous vous sentez à nous chanter une chanson de Lviv? Чи хочете ви нам сьогодні заспівати будь-яку пісню, яка пов'язана зі Львовом? Так, ми заспіваємо пісню про Львів. Там під Львівським замком. Ой, будь ласка.
воді мучені, вітер шелестить, а над ним старенька матінка стоїть, а над ним старенька матінка стоїть, і до свого сина слова говорить, а над ним старенька матінка стоїть, і до свого сина слова говорить. Nous quittons Lviv et nous nous dirigeons à Kiev. Дороги для мене, стане
Nous avons pensé qu'aujourd'hui, à Kiev, il va y avoir une grande fête. Mais malheureusement, non, malgré tout le courage des habitants de Kiev. Ми повинні бути думати, що сьогодні в Києві велике свято, але ні, сьогодні свята немає, незважаючи на всю працю наших мужніх захисників. Aujourd'hui, à Kiev, quand même, il y avait une parade militaire, assez originale. І все ж таки сьогодні в Києві пройшов досить оригінальний парад. C'était une parade militaire des résultats de l'armée. І цей військовий парад демонструє досягнення української армії. Et voilà les chars russes qui paradent détruits sur les rues de Kiev. Це зруйновані російські танки, які дефілюють по площі. Et ce n'est pas la première fois. Hier aussi, on a fêté à Kiev le jour du drapeau national. І вчора в Києві також було свято. Це був День національного прапора України. Et non seulement, mais pendant la guerre, le 29 mai, les habitants de Kiev ont chanté, ont dansé dans les rues de Kiev cette année, malgré la guerre, pour célébrer leur jour de la ville de Kiev. І все ж таки, незважаючи на війну, 29 травня місто Київ відсвяткувало своє день народження, незважаючи ні на що, щоб показати всім свою мужність та свою боротьбу. Nous avons donc décidé aujourd'hui de danser pour eux, parce que nous savons qu'ils souhaitent qu'on danse pour eux. І тому сьогодні ми вирішили також станцювати для них, бо це їх порадує.
Нашу велику українську сім'ю єднає родина державних символів України. Це 3 брати: державний прапор України, державний герб і державний гімн. На мою думку, дуже важливо не лише відзначати появу державності, але й об'єднуватись для її збереження. Ми думали, що запанували у своїй сторонці. Ми кладемо душу і тіло за нашу свободу. Бо забули, що ще далеко не всі пороженькі, як роса на сонці. Але ми не забули, якого ми роду. А отже, нам точно усміхнеться доля. Бо це наша доля. Nous allons à Irpin et à Boucha. Зараз ми їдемо до Ірпеня та Бучі. Vous n'avez pas oublié la destruction de ces villes qui sont proches de Kiev. Ви не забули ці масові вбивства в Ірпені та Бучі. Vous n'avez pas oublié les exécutions sommaires des habitants de Boucha et d'Irpin. Ви не забули страти мирного населення, поєднані із тортурами, із гвалтуванням, із мародерством. Vous n'avez pas oublié qu'il y avait 457 civils morts simplement à Boucha. Ви ніколи не забудете те, що було тільки в Бучі 457 жорстоких вбивств. Горит церковь у моста на Ирпень. Результат ответственного обстрела. Здесь лежит семья из 3 человек. Отец, мать и маленький ребенок. Это результат утреннего обстрела. Путин, это так ты даешь зеленые коридоры и не убиваешь гражданских? Вот. Nous vous demandons donc d'observer une minute de silence pour les victimes civiles cette fois-ci. Ми просимо вас піднятися, щоб вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання.